Поліна Гарапенчук на цих змаганнях брала участь у 4 маршрутах. У 3 здобула призові місця, каже її тренер Ольга Гарапенчук. Маршрут 115-120 – третє місце, маршрут 120 сантиметрів – третє місце і маршрут 110 – швидкісний чемпіона, воно стало перше місце. По кожному маршруту не менше 26-27 і більше учасників, по кожному. Тобто взагалі боротьба була дуже така гаряча. І дуже багато людей йшли без штрафних очків, тобто там в долях секунди була перевага. Ольга Гарапенчук розповідає, особливих настанов своїй підопічній не ставила. Настанови були прості. Красиво проїхати маршрут. Звісно, ніхто ніколи Полі не каже, що Полічка, давай, медаль нам потрібна, медалька. Ні, так ні. Красиво, чисто, гарненько, грамотно пройти маршрут. А якщо ще вдається отримати нагороду, це взагалі емоції зашкалюють тоді. Поліна Гарапенчук каже, перемогла завдяки своєму тренеру, вона ж і її мати. Вона вклала в мене дуже багато, і всі результати, які я показую, це все завдяки їй. Також мені допомогла підтримка моїх друзів, вони приїхали до мене з цього клубу іменно в Жашки. Вперше дівчина сіла на коня у 5 років, професійну підготовку розпочала у 9 років. Зараз, розповідає спортсменка, займається майже кожного дня. До кінця року планує виконати норматив кандидата у майстри спорту. Мене посадили на коника, і я зразу закохалася, в ці відчуття, просто сидіти на цій тварині і мати справу з нею. Вони дуже неймовірно хороші тварини, от ти дивишся на них і ти просто зразу закохуєшся в них. Незважаючи на те, що вони такі великі, в них дуже добра душа. У кінному спорті важлива гармонійна робота вершника і коня, додає Ольга Гарапенчук. У кінному спорті насправді це ж дует, це команда, це вершник, кінь, ну і тренер, звичайно. І на поганому коні класний вершник, ну, чесно кажучи, немає шансів, так само, як і на хорошому коні поганий вершник. У Хмельницькому кінний спорт набуває популярності. До прикладу, планується проведення перших змагань обласного рівня, каже тренерка Ольга Гарапенчук. Створена була федерація, нарешті, кінного спорту, така справжня федерація. І ось 22-23 серпня в нас будуть перші такі дійсно офіційні великі змагання. Андрій Гумений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.